Якщо говорити конкретно про саме сьогоднішню атаку, я просто нагадаю, що ворог застосував усього 151 засіб повітряного нападу. Спочатку були безпілотники, 63 безпілотники випустив ворог із Приморсько-Ахтарська. Далі були іскандери. Це 12 балістичних ракет «Іскандер» випускали як з Білгородщини, так і з тимчасово окупованої території Криму. 40 крилатих ракет Х-101, Х-555. Із 13 стратегічних бомбардувальників Ту-95 з акваторії Каспійського моря. Також було 5 крилатих ракет Х-22, 7 аеробалістичних ракет «Кинджал», 2 керовані авіаційні ракети Х-59 і ще були зенітні керовані ракети. Ракети С-400, С-300 з Білгородської та Курської області. Летіли ракети по всіх регіонах України і максимально критично, максимально вони були направлені на об'єкти критичної інфраструктури. От про що свідчить характер сьогоднішньої атаки? Чому от ми спостерігаємо, вперше, до речі, ми спостерігаємо 2 дні поспіль таких масованих атак? Напередодні це Київ, по Києву випустили 31 ракету, і з них, зокрема, 2 аеробалістичні ракети «Кинджал». Сьогодні під прицілом українські регіони. Ну, перш за все, ми говоримо про те, що критична інфраструктура, і тут, власне, сьогодні більше говоримо про енергетичну інфраструктуру, вона завжди, будь-якої пори року, залишається в пріоритеті у ворога як ціль для того, щоб наносити удари і, власне, знищувати. Я не розумів, насправді, так, чому ми говоримо лише, наприклад, про зимовий період, про опалювальний період, адже електроенергія – це те, чим ми користуємося постійно, і, власне, ці об'єкти, вони дійсно є базовими для нашої економіки, які є базовими для нашої інфраструктури, для нашого повсякденного життя в умовах воєнного стану. Тому зрозуміло, що ворог, ну, якось дивно себе повів взимку, а з іншого боку, ми ж самі відзначали і говорили про те, що та номенклатура ракет, які є у ворога, не скрізь він може задовольняти свій попит, тому що щось є на складах, звичайно, але це потребує відповідного технічного, технологічного обслуговування, це перше. По-друге, ми говоримо про те, що на сьогодні не всі ракетоносії, я про літаки, вони відповідають тим нормам, які повинні бути для того, щоб ці ракети могли летіти у ціль. І, власне, ворог накопичував відповідні матеріали, відповідні ракети, і для того, щоб нанести такий самий масований удар. До речі, абсолютно ви правильно акцентуєте увагу на тому, що 2 дні поспіль такі атаки. Я сьогодні розмірковував над тим, ну чому столиця, зрозуміло, бо це Київ, столиця, там найпотужніша система ППО, і ворог розумів, що Київ буде максимально відбиватися. Я думаю, що це моя особиста, звичайно, точка зору, я можу помилятися, це був такий відволікаючий маневр, насправді, застосуванням такої номенклатури ракет, як було напередодні, вчора по Києву, так, доволі потужні вони всі були, все було знищено, і ну, можливо, ворог намагався нас якимось чином заколихати, заспокоїти, що наступний удар вже буде відбуватися за якийсь більш довший період. Подивіться, скільки було використано кінжалів на сьогодні. Подивіться, скільки було ракетоносіїв, літаків використано взагалі з 101-ю, Х-там 555-ю. І атака була масована, комбінована, і шахеди, і скільки шахедів, це не 20, не 30, ми говоримо про 40, лише на Одещині як мінімум 11 знищили, 4 Миколаївщини. Тому цей відволікаючий маневр у ворога був, і ворог, я, знаєте, оцей наратив сьогодні чую, до речі, в тому числі знову, що це така собі ответочка там, за Білгород, за Брянськ, там, за Тьоткіно, за Курськ і так далі, тому подібне. Такі удари готуються не один день, ми це прекрасно розуміємо, це була спланована акція. І якщо я не помиляюся, сьогодні є така певна скрепна дата в російському календарі, це дата, яка пов'язана з Хатинью. Коли карателі, коли німецькі нацисти, вони тоді спалили людей, і, можливо, у сучасного фюрера, у Путіна, в нього якісь свої асоціації саме з цим днем, і подивіться, це була сьогодні, це було намагання випалити цю нашу українську землю через знищення об'єктів енергетичної інфраструктури. Тому відволікаючий маневр таки відбувся, все позбивали, і тут пішов наступний удар.
і він спрямований дійсно був по енергетичних об'єктах. І Одещина постраждала, є у нас влучання, і зараз у місті, в регіоні відбуваються виключення, стабілізаційні заходи проводяться в тому числі. Тому ворог максимально намагався за два дні завдати тієї шкоди, від якої, на його думку, Україна не може найближчим часом управитися. І зараз не здивуюся, якщо почнуться знову розмови про те, що треба сідати за стіл перемовин, що з'являться оці білі голуби так званого миру з триколором на крилі і будуть розповідати про те, що Україна має змиритися. Подивіться, що робить Путін, далі буде лише гірше. Я думаю, геополітична мета от саме така. Воєнна теж зрозуміла. Пане Сергію, от ви говорите, що об'єкти критичної інфраструктури, вони постійно під прицілом ворога, не лише взимку, але ми бачимо, що минулої зими ворог зробив саме на це акцент, коли гатив по підстанціям, ТЕС, ГЕС, от хотів просто занурити нас в блекаут. От сьогодні Укргідроенерго говорить, що у Запоріжжі по Дніпро-ГЕС було два прямих влучання в ГЕС-1 і в ГЕС-2. І невідомо, чи вдасться відновити ГЕС-2. Вона пошкоджена дуже серйозно. Чому зараз такий акцент, на вашу думку? Ви знаєте, методичка щодо ударів по Дніпро-ГЕСу, вона абсолютно ідентична тій методичці і алгоритму дій, який відбувався, коли руйнували Каховську ГЕС. Власне, сьогодні, як це не парадоксально на перший погляд звучить, але ворог цим ударом по Дніпро-ГЕСу, він визнав, що саме Росія планувала і зруйнувала Каховську ГЕС. Ви пам'ятаєте ту ситуацію, коли вони виправдовувалися, що це не вони і так далі, тому подібне. Але методичка в чому спрацювала, і це дуже важливо пам'ятати. Є так зване інформаційне алібі, яке створюється напередодні тієї чи іншої події, або диверсії, або терористичного акту. І, власне, напередодні, за добу до цих подій, один з пропагандистів, він публікує інформаційний матеріал, начебто про те, що українські спецслужби готують якийсь теракт на Дніпро-ГЕСі саме, і, власне, Україна хоче мати з цього зиск відповідний. Звернули ми на це увагу, звичайно, це зрозуміло, і зрозуміли те, що ворог готує щось. Він це і продемонстрував, це перше. По-друге, ми говоримо про те, що ворог, інформаційне алібі я сказав, по-друге, що ворог хоче завдати не лише такої промислової втрати для України, економічної, це і екологічні наслідки, які, ну, на сьогодні, це, звичайно, не моя тема, не моя парафія говорити там про екологічні наслідки зруйнування Каховської ГЕС, але як мешканець тих місць, я розумію прекрасно, яким чином, як людина пересічна, воно може це все вплинути на подальший розвиток того нашого Херсонського краю. І не дай би Боже, це відбулося сьогодні з Дніпро-ГЕСом. До речі, по Дніпро-ГЕСу теж, знаєте, спочатку були інформаційні алібі робили, а потім корисні ідіоти повилазили, які почали говорити. Це, знаєте, це вже приклад такого панічного хайпу якогось про те, що якщо зруйнується ГЕС і так далі, то подібна хвиля, яка буде. Тобто це те, що Росія, в принципі, в тому числі і намагалася досягнути. Посіяти паніку серед українців, ну, тому що руйнування сьогодні доволі такі значні, ми ж це прекрасно розуміємо, посіяти паніку, і знову таки ми повернемося до того, про що говорили. Будуть зараз миротворці з'являтися, які рекомендуватимуть Україні летіти там, наприклад, на перемовини до Стамбулу або до іншого міста, там вести перемовини і, найголовніше, скласти, перепрошую, лапки, здатися. Тому цей удар, ці два удари, ці дві хвилі, вони були якраз спрямовані перш за все і на руйнування, і найголовніше на те, щоб посадити Україну за стіл перемов. На вашу думку, як швидко Росія може зібрати сили і підготувати третій масштабний удар? Чи можливо таке, що завтра зранку, чи взагалі сьогодні вночі ми також відчуємо чергову атаку? Ну, по-перше, треба дивитися на те, як працює сьогодні, зокрема, аеророзвідка ворожа, тому що напередодні дуже активно працювали дрони, які є розвідниками, і на південних теренах у нас, зокрема. Ну, буквально два дні поспіль збивали спочатку два дрони-розвідники над Чорним морем, ми вчора теж збивали, і
навіть три дні поспіль. Тобто готувалися, і це було зрозуміло, що готуються до чогось. Потім мова, подивіться, знову йшла про супутникові знімки, які можна придбати в тих же Сполучених Штатах, як за комерційними цінами відповідними. І що цікавило росіян, про це говорили, до речі, партнери, їх цікавили саме об'єкти енергетичної інфраструктури. Тобто можна розуміти, що ворог і надалі буде продовжувати готуватися. Зараз складно оцінити, чи готовий ворог до нанесення удару в найближчий час, якщо він це і готував, а два дні поспіль він б'є, і від нас з Києва не чіпали скільки? 44 дні, якщо не помиляюся. Так, то я думаю, що все-таки цей час він показує те, що у ворога, можливо, я на це дуже буду сподіватися, немає сьогодні можливостей відновити певне виробництво якихось ракет. Те, що там 555-ті, 101-ші в них є, це зрозуміло, або там 59-ті, це те, що діставалося з радянських часів, то, можливо, більш сучасні, ну, якщо, наприклад, кінжали брати, то, можливо, тут ця номенклатура не така широка, їх важко дійсно зібрати. Подивимося, але треба бути напоготові, тому що, ну, таки, давайте не будемо забігати наперед. Давайте подивимося, які заяви сьогодні, наприклад, лунатимуть з Кремля, або які знаки будуть подаватися нам в тому числі. Я думаю, що перебіг подій доволі таки буде цікавим, і тим більше, бачите, знову публікація з'явилася про удари українців по НПЗ. Я всі ці, знаєте, елементи все-таки пов'язую в один пазл, і він виглядає таким, що відбуваються певні процеси, ну, найголовніше, щоб ми в цьому процесі не вирішували без нас, по-перше, і по-друге, не враховували нашу позицію. Наша позиція, ми мусимо і будемо бити по нафтогалузі Російської Федерації, або Росія сьогодні забирається геть. Ну, цей варіант був би найкращий, але нам все рівно треба його руйнувати, я про нафтову галузь, тому що це забезпечить нам колапс російської економіки, це те, що дозволить нам досягнути мети перемоги в цій війні. От, до речі, Укренерго повідомляє про те, що після ранкового обстрілу України блекауту таки не трапилося, хоча Росія здійснила найбільшу спочатку повномасштабного вторгнення комбіновану атаку на українську енергосистему. І наразі є обмеження енергопостачання в постраждалих областях, але воно буде оперативно відновлюватися в три етапи. Спочатку повернуть живлення критичній інфраструктурі, потім населенню та промисловості.